У Луцьку відкрили перший майданчик для безпечного вигулу собак. Його загальна площа – 240 квадратних метрів. Територію облаштували за ініціативи лучан. Вартість проєкту – 75 тисяч гривень. 50 тисяч отримали з міського бюджету, адже проєкт переміг у конкурсі міських ініціатив. Ще 25 тисяч – благодійні внески містян. Ми тут постійно вигулювали, саме на цьому місці. І, в принципі, з кожним декілька місяців проходило, все більше і більше собак появлялося. Ми говорили про те, що ми хотіли власними силами поставити огорожу, що це було б нормально. І, в принципі, якщо це є місце вигулу собак, воно ж вимагає того, що має бути огорожа. Окрім того, на території є установка, яка поєднує смітник та відділ для пакетів, аби прибирати за собаками. Але золотий комплекс послуг отримують ті власники чотирилапих, які зареєстрували свого улюбленця у комунальному підприємстві «Ласка». Якщо людина зареєструвала свою тваринку і сплачує за утримання тварини символічно цю суму, то всі послуги, які стаються з цієї тварини в екстреному випадку, вони надаються їй безкоштовно. Це певне страхування життя тварини. Знову ж таки, коли вона зареєстрована і губиться, і в неї чіп або жетон, ми можемо в лічені хвилини знайти власника. Насправді, місто сьогодні мало б вже з десяток обладнаних майданчиків, отримавши від власників чотирилапих ті ж самі від 2 до 8 гривень на місяць, які вони сплачують за утримання собак та котів у притулку «Ласка». Адже у Луцьку 10 тисяч тварин. Задоволені наявністю облаштованого майданчика і перехожі. Я як мама, багато діток гуляє, і те, що собаки огороджені, для собак добре і для нас добре. Наступного року облаштують ще один парк для тварин, у якому районі міста залежить від активності лучан, які повинні просто звернутися до притулку «Ласка» з відповідним проханням.